добре. Усім салют! Привітання! Топа? Супер топа! Ого! Який у тебе костюм! На маскарад збираєшся? Перевишай! До героїчного учинку рихтуюся. Ти мені допоможеш. Ой, я? Ти, Яночка. Бо каб нешта героїчне зробити, треба знайти того, кому спотребиться твоя допомога. Ой, і ти хочеш, щоб гэта була я? Ага! Нікого ж болі нема. Ну, можеш допомогти мені яще одну вежу побудувати? Ху, вежу, ні! Вежа не підходить. Ну який ж гэта героїчний учинок? Тоді я не ведаю. А коли ти на полицу залезеш Ой. і почнеш оттуль кричать: «Здимите мене! Здимите!» А я тут таки вжик! Ха-ха! І допомогу тобі злезти. Не-не-не, на полицию. На полицию я не полезу, я вышини боюсь. Тоді треба, щоб ніхто на тебе накинувся, а я вирятував. Что ты говоришь? Я хутко вернуся, а ти чекай. Топа! Побег. И ничего не растлумачил. Эх, Топа. Ой! Ай! Ой-ой-ой! Что такое, караул? Ай! Ой! Эй, допоможите кто-нибудь! Ай! Яна, привітання, дороженька. Добрий вечір, дівчинки і хлопчики. Феечка, як добре, що ви прийшли. Яночка, що здарилося? Хто тебе наполохав? Ты плед и наполохал. Уявляете, он сам на меня звалился, коли Топа некуда побег. И я так спужалась. Вжик! Не бойся, Яна, супертопа зараз тебе вирятує. Ой, а ти вже без пледа. Привітання супер-топа. Привітання, Феечка. А ти мені що, не радий? Ну, як вам сказати, рада я дома, але каб ви на хвилинку пізніше з'явилися, було б лепш. Чому? Бо гэта я повинен був Янці допомогти, а не ви. А так прийдеться знов нечто придумувати. Нічого не розумію, що придумувати. Феечка, наш Топа хочет супер-топом стать. Добре жадання. І я так думаю. Але для гэтага треба різні героїчні учинки робити. Для супергероїв вони просто необхідні. Вот мы головой и ломали. Что такое придумать, как Топа смог себе героем показать? На шафу Янка відмовилася лізти, каб я її вирятував. Бо я выше не боюсь. Почекай. І ти накинув на її плед? Ага. Подкрався тихенько і накинув на її плед. Потім я її визволити хотів, але не поспів. Ви, Феечка, мене опередили. Як? Сам спочатку мене наполохав, а потім вирішив супоплить. Якое ж це геройство? Я згодна з Яночкою. Справжні герої так не роблять. Ну, просто нічого іншого мені не придумалося. А так хотілося що-небудь таке зробити. Розумієте? Пробач, Яночка, що напужав тебе. Сябры мої, супергерой – гэта не той, хто придумує складаныя ситуації, а потім сам їх вирішає. Гэта вам не сценарій фільму. А той, хто заўсёды готовий прийти на допомогу іншим. Правильно, Яночка. Ён, калі здараецца нешта надзвычайнае, знаходзіць правільнае рашэнне. Ви нічого не відчуваєте? Не, а що? Ніби горілим пахне. Почекайте, я зараз. Мой пірог! Як я могла забитися? Ой, треба бігти на кухню, бо можеш пожар здариться. Треба бігти. Спокой! Нікуди бігти не треба, пірог вирятований. Ну, трохи криху підгорів з одного боку, але все ровно. Думаю, смачним буде. Дякую, Топочка. Так мгненно відреагував. Як справжній супергерой. Ну, просто у мене нюх добрий. Алло. Так,
вы потелефонавалі ў калыханку? Паклікаць супертопу? Добра! Супертопа з табой жадаюць пагутарыць. Я слухаю. Что? Ты не хвалюйся, Егор! Супертопа ляціць на дапамогу! Так, Куды? я побег! Куды? Нешта сур'ёзнае здарылася. Ага! Кацяня майго знаёмага хлопчыка Ягоркі узлезла на дрэва ў двары, а злезці не можа. І я павінен яму дапамагчы. Жах, які! Ой, а як жа мульцік? Мультик вы сёння без мяне глядзіце, а ў супертопы справы больш важныя. Жыць! Ну вось бачыш, і не трэба самому спецыяльна што-небудзь выдумляць. Гераічныя ўчынкі самі знайдуць свайго героя. Гэта так. А мы будзем мульцік глядзець? Абавязкова. Усё зразумела. Ты малайчына, Топачка. Ага, да пабачэння. Наш супергерой патэлефанаваў і сказаў, што кацяня выратаваны. Здорово! А цяпер ён адправіўся спаць. І мы таксама з дзяўчынкамі і хлопчыкамі будзем да сну рыхтавацца. Добрай усім ночы. Спадзяюся, нашаму супертопу і сны сёння гераічныя сніцца будуць. Абавязкова. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай.